55% опитаних українців готові зробити щеплення від коронавірусу. Але якщо вакцина буде безкоштовною, а 40% побоюються. Водночас, якщо вакцина буде платною, охочих зробити щеплення менше – 35%. І майже 60% у такому випадку відмовляться від неї взагалі. Такими є результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». При цьому, за даними соціологів, прихильників безкоштовного вакцинування від коронавірусу більше серед людей старшого віку – селян, а платного – серед молоді і киян. А що про це думають дніпряни, дізнаємось просто зараз. Я б уточнила спочатку, я б посмотрела відзыви, посмотрела результати. В першій волні я б не вакцинувалася, посмотрела б на результати. А ви б за гроші вакцинувались чи безкоштовно? Ну і так, і так. Ну, гроші, смотря які, якщо сильно дорого. Скільки ви готові викласти за вакцину, наприклад? Ну, не більше 500. Ні. Чому? Чому ваша думка така? Чому ні? Треба більші гроші мати. А безкоштовно б вакцинувалися? Ну, звісно, да. Не вакцинувалася і не буду. Даже если я не переживу, ничего. Планета от этого не умрет. Ви так філософськи ставитеся до цього всього? Желаю вам. Если это будет, конечно, надежная вакцина, то, конечно, да, в первую очередь дети и сами. Контактируем каждый день. Здоровье дороже будет, чем остаться без вакцины и заболеть. Щеплення робили би за гроші чи безкоштовно? Я думаю, безкоштовно нічого хорошого нам не дадуть. За гроші, наверное, буде надійніше. Скільки готові викласти за вакцину? Ну, я думаю, от 500 – це мінімально. За гроші б вакцинувались би? Ну, наверное, может быть, я посмотрел. Скільки б ви могли дати за вакцину грошей? За вакцину? Не знаю, даже не могу сказать точно. Ну, скільки? 500 гривень, 1000, 2000? Да, это много. Ну, гривень 200-300. Ну, должно прийти время, чтобы она проверенная была. Смотря сколько стоить будет. Скільки ви готові викласти за вакцину? Не знаю, примерно до 5000 где-то. И сейчас бы сделала. То ви б безкоштовно зробили? Да. Так. Грошей нема? Нема. Я от з роботи йду, уборщиці підробляю. Пенсіонерка підробляє, уборщиці, і там платять мало. Мабуть, зробили би. А за гроші чи безкоштовно? Залежить від того, яка сума. Скільки готові викласти за вакцину від коронавірусу? Може, доларів 20.